Шановний пане Голово, шановні депутати, ну ви знаєте, що мене спонукає до виступу, тому що ми знову йдемо по тому напрямку, що не вирішені питання є. В той же час бачу, хто є заступник міського голови, хоче залишитися депутатом. Я не знаю, як дивиться на це міський голова, як виконком буде працювати. І, напевно, кожен з вас хоче почути, можливо, на якій десь стороні, в тому числі я, як керівник бюджетоутворюючого підприємства, я би хотів сказати, що я тільки за стабільність. І я би хотів сьогодні згадати таку притчу, вам слава для вас, і для нас усіх, напевно, коли мені сказав один священник. В одному селі стихія, на воду я йде. Всі жителі практично покинули свою домівку, а один залишився. Залишився, виліз на стриг і каже, я нічим Богу не заменив, Бог має мене рятувати. Приїхали рятувальники, полишаю, поїхали. Ні, я залишаюся. Другий дзвінок приїхав, вже заповнили водою на даху. Давай врятуйся. Ні, не врятуйся. Третій вже на помені. І так загинув. Коли вже Всевишній на суді каже, отче, та я всім угоджав, всім я хотів добрим бути. І я все робив для того, практично, щоб бути добрим. І нічого практично іншого поганого не зробив. Так йому відповіли. Так ти нічого не зробив для себе, щоб врятуватися. Проаналізуємо ситуацію, яка в нас. Не так давно, на початку року, ми говорили про те, щоб сформувати більшість. Іван Іславович, ви настояли на своєму, давайте заступників, все, ми будемо працювати. Різними потугами пройшли по цьому питанню. Ви, як кажуть, перший дзвінок, ви звернули на ту увагу. Другий дзвінок, коли секретар виконкому проголосували більшості проти. Висловили недовіру. Ви також нічого не зробили. Третій дзвінок, коли поставили три питання, і ви передзвонили, щоб я приїхав, на свою голову я приїхав, і кажуть, є недовіра голови. Все старалися всіма головними фракціями, давайте знімемо це питання, це початок кінця, я казав, це однозначно. Друге питання, перезавантаження влади. Треба подякувати заступникам, з порядністю віднеслися до цього питання, написали заяву. В той же час люди, які мали недовіру, ви залишили у себе. Третій, ми бачимо менше, йдуть заступники, вибираємо, вони не хочуть бути виконкомі. Без сумніву, легше бути, значить, у депутатах і, можливо, тимчасово побувати на цій посаді. А де всі питання, які стосуються громади? Я як керівник лише хочу стабільність. І якщо хтось обвиняє, чи я на тій стороні, чи на іншій, він глибоко помиляється. Тому що мене чим зараз здивувати і чим запропонувати, і все інше, це не можна. Але це кожного для себе, нехай собі висновки зробить. Питання промисловості. Зокрема, ми третє питання обговорювали на комісіях, мені шкода на фракціях того часу, що я затримав. Так, да, у нас буде третя якась угода. Чи це буде протокольне, чи це буде коаліційна, все. Треба вирішувати господарські питання. Ми пішли тільки по заступниках. Питання по Карнавці, не знаємо, далі вирішувати. Нема погодження на поділ земельних ділянок, немає якогось кінцевого результату. Друге питання. По водоканалу, по комунальній сфері. Я думаю, скоро ми дійдемо до тарифів. Ми також нічого не нарисували, і ми нічого не прийняли, як далі буде. Я співчуваю тим заступникам, які прийшли. Але якщо не буде політичного рішення в цьому питанні, далі рухатися буде важко. Третє питання. По старостах також буде камінь спотикання. А тому, Іван Іславович, ми третім, як кажуть, можливість, напевно, ви її не використовуєте.
людини використати, то слідує хвиля, яка знесе, напевно, в першу чергу вас, і в тому числі весь депутатський корпус. Щоб цього не допускати, вам треба консолідувати і дотримуватися тих зобов'язань, які ми домовляємося. Я дякую. Дякую, Богдане Євгеновичу. Я думаю, що ці слова почує кожен. І якраз цей крок, який ми робимо, так, він не є остаточним, це не є завершення, і це не є повна, скажімо так, консолідація і мобілізація. Але це є крок до порозуміння. Це є початок, ну, нормальної спільної роботи. Я в цьому переконаний. Безумовно, у нас багато питань тут. І по водоканалу всі ми розуміємо, що не може підприємство працювати, коли має збитковий тариф. І це є усвідомлення всього депутатського корпусу. Безумовно. Так само питання «Укрнафти». Ми проговорювали, так, немає ще остаточного рішення, але із керівниками фракцій ми проговорюємо, що кожен намалює і ми свою чергу, і депутати, і міський голова. Намалюють ті червоні лінії, за які ми не зможемо вийти. Так? І той коридор, в якому ми можемо знаходити порозуміння. З цим ми спільною, єдиною позицією будемо також виступати назову, переговори з «Укрнафтою». Бо дотепер було так. Голова міський виступає переговори, депутатський корпус, опозиційний до міського голови, і не було сильної, єдиної консолідованої позиції в цих переговорах. Я сподіваюся, що зараз, принаймні, вже знайшлося порозуміння в цьому питанні, ми знайдемо порозуміння і в Україні. Ми робимо спільну позицію, за які ми можемо вийти і знаходимо компроміс. Є можливості для компромісу. І я дякую вам, в першу чергу, Богдану Євгеновичу, представникам промисловості нашої, які завжди займали і займають таку виважену державну позицію. По старостах, те, що було згадано, звичайно, є вже підписаний президентом закон, він вступив в силу, і ми сьогодні будемо приймати порядок їхнього обрання призначення. Відповідно, це питання також буде врегульоване. Але буде ще багато питань, які на нинішній день не вирішені, не можуть всі бути вирішені зараз. Але я вам дякую щиро, Богдане Євгеновичу, за те, що мені закликає також всіх депутатів почути ті слова, які були сказані, і дуже серйозно до них поставити. Дякую.